В ефірі програма «Тема дня». Кому держава допомагає отримати власне житло? Про це сьогодні говоримо у програмі разом із нашим гостем. А це Андрій Козак, директор Тернопільського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Я вас вітаю. Добрий день. Отож, вчора чотирьом сім'ям Тернопільської області вручили сертифікати на отримання житла. Багатодітна сім'я, сім'я учасника АТО та дві родини переселенців стали учасниками програми кредитування житла для молоді від фонду «Держмолодь житла». Одна із новоспечених власниць – колишня жителька Донецька. Ми маємо можливість зараз почути її пряму мову з цієї події. Я внутрішньо переміщена особа з міста Донецька. Я в 14-му році знайшла нарешті для себе гарне місто, місто Тернопіль, файне місце. І ми з сином вирішили жити тут. Щодо фонду молодіжного кредитування, я дізналась про цю програму вже дуже давно. Я за нею слідкувала. І нарешті, коли почалася реєстрація, мені повезло, тому що я одну із перших змогла подати документи і ось нарешті отримати те, що я так довго мріяла, свою рідну знову домівку в місті Тернополь. Реєстрація почалася в листопаді 2017 року. І от з листопада все надіялась, звісно, переживала і нарешті отримала те, що так довго бажала. Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше, за якими умовами оці чотири сім'ї отримали квартири? І, власне, яким чином це відбулося? Якщо бути точнішим, то всі чотири квартири, чи точніше три квартири, чи троє, вони пішли по різних програмах. Це не була одна програма. Багатодітна сім'я, яка вчора отримала сертифікат, вона скористалась програмою пільгового кредиту молодим сім'ям, одиноким молодим громадянам на будівництво житла, яке реалізовується на виконання постанови Кабінету міністрів і за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Дві сім'ї, котрі вчора стали щасливими власниками житла, саме внутрішньо переміщені особи, вони скористалися державною програмою надання державної підтримки на будівництво доступного житла. І ще одна сім'я, сім'я учасника антитерористичної операції, він скористався іншою програмою, це програма надання кредитів за рахунок власних коштів фонду. Відповідно, по всіх трьох програмах різні умови отримання, різні вимоги. І тут не можна під один знаменник всіх брати. Добре, тоді зайдемо з цієї сторони. Які програми діють в нас в області, за якими держава допомагає придбати житло? Ну, от я вам описав, цих три програми, вони і є діючі, робочі. Те, що є між ними деяка різниця, до прикладу, програма доступного житла не передбачає обмеження в віці. Тобто, от цей, що ми бачили сюжет, там не було обмеження віці, і цією програмою можуть скористатися будь-які особи, котрі визнані такими, що потребують житла і мають бажання скористатися. Які умови програми «Доступне житло»? Там якесь де співфінансування? Ні. Чи покривання? Ця програма фінансувалася виключно за кошти державного бюджету. Вимоги були такі, що людина мусить підтвердити своє право на отримання житла. Яким чином? Це перше – перебування на квартирному обліку в органах місцевого самоврядування. Друге, якщо воно є. Друге, що необхідно показати витяг з реєстру прав на нерухоме майно про відсутність власного житла. І третє, якщо таке житло є, то підтвердити, що воно маленьке, тобто має площу менше, ніж 13,65 квадратного метра на кожного члена сім'ї. Це були основні вимоги. Відповідно, програми молодіжного кредитування мають трошки інші вимоги. Скільки зараз діє програм молодіжного кредитування? Скільки програм діє? Дві. Це одна за рахунок коштів бюджетів і одна за рахунок власних коштів фонду. Які вони мають назви? Давайте по кожній програмі. У них назви практично одинакові. Отримання пільгового кредиту молодим сім'ям або одиноким молодим громадянам на будівництво придбання житла. Але фінансування по одній, кажу, за рахунок бюджетних коштів, один за рахунок коштів власних фонду, так як фонд є фінансовою установою державною і має власний статутний капітал. Які вимоги до людей, до сімей, аби вони взяли участь в тій чи іншій програмі? Ну, про доступне житло я вже описав, що саме необхідне для сімей чи одинаків, які хочуть скористатися пільговими кредитами.
тому що в програмі доступного житла немає кредитів, там держава сплачує частку вартості житла відразу одною сумою, це разова безповоротна допомога. А в кредитуванні передбачається, що сім'ям надається кредит на термін до 30 років, але не більше час виходу на пенсію. Можна сказати, вимоги по пільгових кредитах – це вимога перша. Вік дорослих членів сім'ї не повинен перевищувати 35 років. Сім'я повинна перебувати обов'язково на квартирному обліку. Якщо в доступному житлі це не є обов'язкове, то в пільговому кредитуванні обов'язкове перебування на квартирному обліку або обліку громадян, що потребують покращення житлових умов. І також підтвердження платоспроможності, так як тут, де кредит, держава через наш механізм, надаючи кредит, хоче бачити платоспроможного такого, що зможе повернути хоч і ті дешевші кредити, які ми надаємо. Які ставки кредиту? По кредиту, який надається за рахунок коштів бюджету, це є 3% річних. По кредиту, який надається за власні кошти фонду, це ставка станом на сьогодні 14,1% річних. І ця нараховується на залишкову суму. Чи наявність однієї дитини чи кількох дітей впливає на відсоткову ставку? В програмі за рахунок власних коштів пільг по дітях немає жодних. В програмі пільгового кредитування за рахунок бюджетних коштів є пільги. А саме вони виглядають так, що кредит є 3%. В разі народження одної дитини чи при наявності одної дитини на момент отримання кредиту кредит безвідсотковий. При народженні другої дитини або наявності двох дітей за рахунок коштів бюджету списується 25% від суми кредиту, троє і більше дітей – половина. Взагалі, оглядаючись назад, я знаю, якийсь час не працювала жодна програма, був такий період. Ну, не можна так сказати. Всі програми працювали, але коли був такий період, що фінансування було дуже мізерне. І якщо, наприклад, програма «Доступне житло» не працювала декілька років, то програма за рахунок коштів фонду працювала в режимі там 4-5 квартир в рік. Програма пільгового кредитування мала як і злети, коли оформлялося до 20 квартир в рік, так і було таке, що 2 квартири в рік. В нас є можливість переглянути інфографіку і побачити, як за останні 10 років змінювалася кількість виданих кредитів в розрізі всієї України. І хотілося б, звичайно, дізнатися в Тернопільській області, який був відсоток. Бачимо, що з 2000 по 2005 рік було видано найбільшу кількість кредитів. І якщо порівняти з 2017 роком, то різниця величезна. Приблизно в 5 разів менше було видано кредитів в 2017 році по всій країні, як в нашій області. Ну, наша область має таку саму цифру, як і по всій Україні. Це можна пояснити тим, що вже декілька років на програму пільгового кредитування за рахунок коштів бюджету, за рахунок коштів державного бюджету, кошти не виділяються. Цей рік не став винятком також. Тобто минулий рік, позаминулий рік і цей рік ця програма фінансується виключно за рахунок коштів місцевого бюджету. В нашому випадку ми маємо кошти обласного бюджету та бюджету міста Тернополя. Вчора, зокрема, під час вручення сертифікатів Віктор Овчарук сказав, в минулому році було виділено 750 тисяч гривень, в цьому році вже виділено 800 тисяч гривень на кредитування житла. Скільки сімей в минулому році отримали квартири і яка ймовірність, що в цьому році скільки сімей отримає? Минулий рік за рахунок коштів обласного бюджету 700 тисяч – це кошти загального фонду обласного бюджету. Ще були додатково кошти спеціального фонду обласного бюджету. Це кошти, які надходять вже від повернення раніше наданих кредитів. І передбачено, що вони знову повертаються на надання нових кредитів. Ага, такий механізм. Так, і за рахунок коштів бюджету міста Тернополя минулого року 2 сім'ї скористалися цією програмою. Цього року за тих 800 тисяч плюс кошти повернення, плюс кошти міські, одна сім'я вже отримала кредит. І зараз ми, будемо так казати, в пошуку наступної сім'ї, яка найближчим часом отримає кредит, а кошти вона вже є на рахунку. В пошуку? Чому в пошуку? Адже є перелік охочих дуже великий. Дивіться, розказую. Перелік охочих є великий, але так як черга в зв'язку з недофінансуванням шаленим велика, а частина людей, яка отримує кредит, дуже незначна, то зараз в рейтингу у нас майже там 90 сімей.
І ряд сімей просто за ті роки, 2, 3, 5 чи 7 років, які коли здали документи, а може просто зневірилися, другі виїхали за кордон, третій за власний рахунок придбали житло. Відповідно, ми зараз йдемо по списку і з кожною сім'єю опрацьовуємо, берете кредит, не берете кредит. Маєте ще можливість, не маєте. Маєте право на кредит чи не маєте. От. Чому ми в пошуках, це не йде пошук, що ми десь розклеїмо оголошення, чи що ми опрацьовуємо наші списки. Оскільки ми вже зачепили тему списків, хочеться дізнатися, яким чином визначається цей рейтинг. Адже бачимо, от, для прикладу, пані Ольга із Донецька зареєструвалася в листопаді. Вона казала 17-го року і от зараз отримала квартиру. Водночас в коментарях в інтернеті пані Наталія говорить, що я з 1982 році на черзі і все сунуть назад. Розкажіть, будь ласка, яка логіка? Дуже просто. Тут логіки в цих трьох речах, що ви сказали, нема жодної. Тому що пані Ольга отримала не кредит, а державну підтримку. Там рейтингу не було ніякого. Програма запрацювала в минулому році. Вона одна з перших подала документи і одна з перших отримала держпідтримки. Так, там є загальна черга, вона є в відкритих списках на нашому інтернет-сайті. Кожна людина практично кожного дня може перевіряти, як той список рухається. По програмі рейтинг, про який я сказав раніше, він стосується тільки виключно програми надання пільгових кредитів за рахунок коштів бюджету. Там вже є рейтинг, там вже коли сім'я здає пакет документів, стає у нас на чергу, то при прийомі документів оцінюється і присвоюється енна кількість балів за кожні документи. Чому сім'я багатодітна, яка скористалася цією програмою, він по рейтингу був відібраний. Вийшло так. Багатодітна сім'я має перевагу. Стояв в нас на обліку, він майже 7 років. Енна кількість також додавалася. Плюс за кожну дитину по одному балу додається. І коли нам надходять кошти, ми просто у комп'ютера питаємо, так образно говорячи, скажи, хто у нас перший? Сума балів, кого найбільше, того ми викликаємо. Опишіть, будь ласка, мені сім'ю, яка в першу чергу може отримати квартиру. Ну, якщо керуватися правилами, які діють на наш момент, це у нас при подачі документів мають перевагу, напевно, що ті, хто мають статус молодих учених, їм надається перевага. Ті, хто зареєстровані на позачерговій черзі в міській раді, і ті, хто вже давно на тій черзі стоїть, ну і зрозуміло, кількість дітей збільшує їхні шанси. Що означає позачергова черга? Знаю, що за даними Тернопільської міської ради, черга загальна в них становить 2863 особи, з них 222, для прикладу, учасники бойових дій. Поясніть, будь ласка, хто поза чергою, як дивіться, це означається? Це є, будемо так казати, грубше кухня квартирного відділу міської ради, я би десь не мав розказувати про їхні вимоги, але також у них загальний облік є і є першочерговий облік громадян. Знаю, що туди відносяться і працівники міліції, і ті, хто мають якийсь статус інвалідності, учасники АТО тощо. Тож скажіть, яка загальна сума зараз, яка загальна кількість, скажімо так, сімей, які претендують на житло в Тернопільській області з бюджету? Якщо говорити за рахунок програми, за рахунок бюджетних коштів, то їх є майже 90 у нас зареєстровані. Якщо говорити по програмі доступного житла, так як пані Оля скористалась, то на сьогоднішній вечір їх є 65. Якщо говорити по програмі отримання кредитів за рахунок власних коштів фонду, там черги як такої нема. Тобто будь-яка людина, яка відповідає вимогам, завтра може здати документи, і ми пересилаємо її документи в Київ на погодження отримання кредиту. Як щодо черги на повністю безкоштовне соціальне житло? На жаль, я не можу коментувати, тому що ми не займаємося соціальним житлом, це не наша компетенція. Ага, не ваша компетенція, зрозуміло. В нас є сюжет, ми маємо можливість переглянути, аби наші глядачі також знали, що цього року, 28 лютого, в Чернігові перше соціальне житло в Україні, повністю профінансоване державою, було запропоноване двом сиротам. Тож маємо можливість глянути, прошу. За декілька хвилин вони переступлять поріг першого власного житла. До цього мали лише казенне. Валерія і Сніжана росли в інтернаті, Саша у дитбудинку сімейного типу. Коли ця дівчинка, яка в цій формі отримала погони курсанта Харківського національного університету внутрішніх справ, нам на той час казалося, що більше радощів і більше щастя в житті немає. Але яке ж воно, та маленька радість у порівнянні із тією, щоб держава виконала функцію батьків, на жаль,
яких у цих діток немає. Нова п'ятиповерхівка. У новому мікрорайоні Чернігова ще працюють будівельники. Сніжана хвилюється, довго відкриває двері. Квартира комунальна, двоповерхова з трьома окремими кімнатами. Кухня і санвузол спільні, опалення автономне. Рожеві шпалери в її кімнаті майбутню поліціянтку не бентежать. Я в першу чергу народилась дівчинкою, вже потім я стала поліцейською. Мені здається, що в мене якась місія є – допомагати людям. В дитинстві Сніжану хотіла вдочерити сім'я іноземців. Дівчинка відмовилась. Не захотіла, тому що я не вважала, що там моя сім'я і моя країна. Незабаром вона отримає офіцерські погони. У всіх трьох новоселів за декілька місяців заплановані в житті важливі події. Олександру віддали найбільшу кімнату – 23 квадратних метри. Тут він житиме з дружиною і дитиною. З сім'єю, якої сам не мав у дитинстві. Ну, в мене мати є рідна, але вона мене покинула ще в дитинстві. Тата не знає. Ну, тата рідна, є красиво. Будуть кудись з ребенком вийти. Сніжана і Валерія – колишні однокласниці. З Олександром зустрічались у дитячому таборі для сиріт. Тепер житимуть разом молодий батько із своєю сім'єю, офіцер поліції і психолог. Гроші на житло дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування з державного бюджету виділили вперше за роки незалежності України. Відповідна постанова Кабміну стосується тих, кому від 18 до 23 років. У Чернігові на такій квартирній черзі зараз 38 чоловік. Скоро соціальне житло отримають ще 8 сиріт. На нього вже виділили близько 5 мільйонів гривень. Хочеться ще вас дізнатися, за яких умов можливе збільшення обсягів житлових програм і від кого це залежить взагалі? Ну, якщо говорити про програму пільгового кредиту молодим сім'ям за рахунок коштів бюджету, то це залежить по державних коштах, це Верховна Рада, уряд, по коштах місцевих бюджетів, обласна Тернопільська Рада, Тернопільська обласна державна адміністрація, місто Тернопіль, бюджет його. Ну і також органів місцевого самоврядування. Ми в свій час працювали практично по всій області. І це в нас є десь в позитиві записано, що житлові програми, які реалізовує фонд, були практично у всіх районних центрах, окрім одного. Окрім якого? Монастирського. Монастирського чому? Так. Ну, чомусь не пішла на співпрацю на той час. Влада Монастирського району, а так всі райони мають чи більше, чи менше житло. Ще хочеться трошки звузити нашу тему до масштабів Тернополя. 19.04.18 року в газеті «Нова Тернопільська» було опубліковано інформація про те, що в місті затверджене положення програми, на виконкомі затверджене положення програми «Будівництво в дужках придбання доступного житла в місті Тернопіль на 2018-2020 рік». Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, які є умови цієї програми, що пропонує міська рада, як вона профінансує, дивіться, як допоможе? Таки, це є програма виключно міської ради. Ми на даний момент не можемо сказати, що ми є учасником цієї програми. В цій програмі ми маємо тільки маленький короткий сегментик, який передбачає можливість виділення коштів міською радою на надання пільгових кредитів, про які я вже говорив. Що стосується інших умов, кому вони, міська рада буде надавати можливість отримання чи придбання дешевшого житла, мені це невідомо, і це не наша компетенція. Сьогодні в міській раді нам сказали, що 150 тисяч гривень вони виділили. Ну, це на пільгове кредитування. Це на наші програми 150 тисяч. А на саме, яка там програма передбачає, якщо я не помиляюся, виділення окремої земельної ділянки, пошук забудівника, який побудує дешевше житло, і можливість продажі того житла дешевшого для тернополян, котрі потребують і мають можливість придбати таке житло. Наскільки дешевшого? Як це регулюється, як це контролюється? Я не знаю. Яка взагалі частина вашої відповідальності? Чи контролюєте ви, для прикладу, умови, час, період реєстрації, здійснення цієї програми? Адже знаємо, що наразі строки приймання заяв ще невідомі, не визначені, не встановлені. Ну, відповідно, ми не можемо десь контролювати цієї програми, ми не є виконавцями цієї програми. Це є виключно програма Тернопільської міської ради. Просто кажу, ми сидимо в маленькому сегментику цієї програми, яка передбачає виділення коштів на отримання кредитів молодим сім'ям. Все.
Хочеться ще дізнатися вас, яким чином відбувається перевірка самого забудівника, адже бувають випадки недобросовісних забудівників, і що тоді? Чи є по всіх програмах забудівники, які хочуть взяти участь в таких програмах і продавати житло, реалізовувати його по використанням коштів державних житлових програм, повинні пройти так звану акредитацію. Тобто подати необхідний пакет, де фонд подивиться, наскільки цей забудівник має хорошу репутацію, наскільки в нього відповідають статутні умови, вимоги, і чи є дозвільна документація відведення земельних ділянок і все решта. Тобто все-таки перевіряється перед тим, а вже під час, тобто Під час вони нам просто щомісяця звітують про використання коштів, про виконання будівельно-монтажних робіт. Зрозуміло, в нас залишається не так багато ефірного часу. Хочеться, аби ви пояснили все-таки нашим глядачам, яким чином вони можуть отримати або дізнатися інформацію, як вони можуть отримати допомогу від держави, куди їм звертатися, що їм робити, куди їм телефонувати, чи йти, чи з ким говорити. В наш час інтернет суспільства, інтернет часу, у нас є сайт, через який можна скористатись, подивитися. Хто хоче особисто або щоб докладно все дізнатися, ми запрошуємо прийти до нас на консультацію в Тернопільське регіональне управління за адресою місто Тернопіль, вулиця Танцорова, 11, телефон 43-09-78. І консультації у нас щодня з пів 10 до 16. І також наш працівник кожного четверга з 14 до 16 консультує приміщенні Центру надання адміністративних послуг по вулиці Острозького Тернопільської міської ради. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Дякую, що завітали сьогодні до нас у гості. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Андрієм Козаком, директором Тернопільського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. А я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.